влетів у людей на пішохідному переході. Жахливе ДТП сталося в Обухові. Про трагедію повідомив начальник головного управління Нацполіції у Київській області Андрій Нєботов. 18-річний водій мотоцикла «Ямаха» проігнорував червоне світло світлофору та врізався у легковий автомобіль, а потім і у групу пішоходів. Кермувальника та пасажира мотоцикла госпіталізували. Також до лікарні потрапили і три людини, які йшли узбіччям. За попередніми даними, потерпілі отримали численні травми різного ступеня тяжкості. 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Печерський суд Києва для судді Макарівського райсуду Київщини Олексія Тандира. Його підозрюють у вчиненні смертельної ДТП у ніч проти 26 травня. Тоді на своєму «Лексусі» він збив нацгвардійця на блокпосту. За даними очевидців, суддя був п'яним. В його авто лежали пляшки з-під алкоголю. Проходити тест на місці він відмовився. Їхати до лікарні теж. А як дізнався, що військовослужбовець помер, взагалі почав говорити, що за кермом був не він, і справжній водій уже втік. Це теж за даними очевидців. Пізніше суд таки дав дозвіл на примусове відібрання у підозрюваного біологічних зразків. Адвокати просили для Тандира цілодобовий домашній арешт, але суд став на бік прокуратури. Тепер судді загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Загиблому нацгвардійцю було 23 роки, у нього залишилося 3 дітей. Ви обіцяли коментар після... Я не заперечую причетність до цього ДТП, хоч би там, що не писали в пресі, я заявляю офіційно, що я не заперечую причетність до цього ДТП. Але я хочу, щоб всі обставини були об'єктивно встановлені. І я понесу ту відповідальність, яку мені призначить суд. Я попросив перед засіданням представника потерпілої особи також передати вибачення, якщо в мене просто не буде можливості більше поспілкуватися. Жодні вибачення, жодні компенсації, грошові, будь-які інші не зможуть повернути 22-річного батька, сина, чоловіка. Яка там була швидкість? Можливо, вона була 100 км на годину, можливо, вона була 10 км на годину. Але людини немає. Повідомити слідчих про випадки правопорушень судді Олексія Тандира, який той вчинив у минулому. З таким проханням до мешканців Київщини звернулися у Державному бюро розслідувань. Про це повідомила речниця відомства в етері спільного телемарафону. Телефонувати просять на гарячу лінію ДБР. Номер телефону ви нині бачите на своїх екранах. В останню путь провели нацгвардійця Вадима Бондаренка, якого напередодні збив суддя Тандир. Поховали його на Черкащині. Попрощатися з Вадимом прийшли сотні людей. Труну накрили стягом України. Присутні мовчки клали квіти на прапор. За словами одного з побратимів, Вадим мріяв стати військовим. Його батько та брат зараз захищають Україну від російської навали, і хлопець хотів воювати разом із ними. Поховали Вадима Бондаренка на місцевому кладовищі у місті Тальне. У нацгвардійця залишилася дружина та 3 дітей. Як тебе не любити, Києва мій? Цією композицією, столицю і з днем народження привітав військовослужбовець ЗСУ Мойсей Бондаренко. Її виконав на скрипці в середмісті Києва на Софійській площі. Такі прекрасні відео ви можете бачити і на нашому YouTube-каналі. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Отже, 18.18, завершуємо новини в цій годині. Через кілька хвилин інформаційний марафон. Дмитро Чекалкін буде сьогодні нашим гостем. Будемо спілкуватися з ним про найважливіші події. Завжди з тобою, і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підписуйтесь.
Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Обична механізована піхота, звичайні штані холодноярці. Багатоповерхівку, в якій ви перебували, щось прилітає, так? Це 99,9 керована авіабомба. Я думав, що якби мене просто привалило. 33 години? 33 години відлежав під завалами. Я глянув годинник, 6 годин пройшло, тобто все. Кані почали відмиратися, по-любому питатися. Я розумів, що ніх не буде. Ну, життя ж на цьому не завершується. Я оптимістична людина постійно. Якби все нормально, живий, здоровий, піду, залишився зі мною. Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль. Холодне повітря – біль. Солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалот Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалот Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалот Сенситив – надійний захист від болю. Фінал Ліги Європи на Мегого. Севілья – королі Ліги Європи. Але на боці Роми – тренер, що не програє фінали Єврокубків. Дивіться суперматч 31 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.